Всім привіт! Ви на каналі АЛАТ. В цьому відео покажу, як зшити дитячий рушник-халат. Його довжина нижче коліна. Є капюшон, а також подвійні кути, щоб дитині було легше тримати рушник. Покажу, як працювати з махровою тканиною та обробляти зрізи. Деталі крою, їх розміри, а також повну послідовність дій ви знайдете в PDF-майстер-класі. Його можна безкоштовно завантажити на сайті alat.pro. Посилання лишаю під відео. Отже, для пошиття такого рушника знадобиться репсова стрічка шириною 1 см для обробки зрізів, гофрована стрічка та атласний шнурок для оздоблення рушника, ножиці, маркер для тканини або крейда, кравецькі шпильки. Тканина махра, вона двостороння, склад 100% бавовни. Вибирайте тканину, яка гарно поглинає вологу та не тягнеться. Для рушника необхідно викроїти всього 5 деталей. Всі вони прямокутні. Два кута – це квадрат, розрізаний навпіл по діагоналі. Петля, капюшон та сам рушник. Всі варіанти розмірів ви знайдете в майстер-класі. Першою беру деталь капюшона та складаю навпіл по довгому зрізу, лицевою стороною всередину, та фіксую шпильками. Далі прокладаю рядок на швейній машині. Ширина шва 2 см. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Шов розпрасовую і тепер кожну зі сторін припуску підгортаю всередину на 6-8 мм та прокладаю рядок по краю підгину по обом сторонам припуску. Тобто необхідно розстрочити шов із закритим зрізом. Ось як має виглядати. Шов припрасовую. Це є верх капюшона. Тепер обробляю передній зріз капюшона. На виворотню сторону спочатку підгинаю на 1 см, а потім ще на 2. Та прокладаю рядок по краю підгину. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Для зручності можна сколоти шпильками або змитати. Шов припрасовую. Далі оздоблюю капюшон гофрованою стрічкою та атласними шнурками різних кольорів. Просто настрочую їх по черзі паралельно один одному на відстані 1,5 см один від одного звичайним прямим рядком. Ось як виглядає. Шви припрасовую. Тепер оброблю довгий край трикутника. Беру репсову стрічку та накладаю її на довгий край трикутника, на лицеву сторону, поєднавши зрізи. Прокладаю рядок по краю стрічки, роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Далі запрасовую припуск деталі на стрічку та перегинаю стрічку на виворотню сторону з перекантом на 2-3 мм. Та фіксую до деталі по другому краю стрічки. Ось що виходить. Тепер пришиваю капюшон до рушника. Спочатку знайду середину у необробленого зрізу капюшона та рушника і відмічаю шпилькою.
Далі складаю деталь капюшона та рушника лицевою стороною до лицевої сторони, поєднуючи середину, та фіксую шпильками. Прокладаю рядок на швейній машині по деталі капюшона. Ширина шва 2 см. Тепер настрочую стрічки на деталі рушника на його праву та ліву сторони. В такому ж порядку, як на капюшоні. Від краю я відступаю 2 см на обробку зрізу та ще 3 см та настрочую шнурки на тій самій відстані один від одного, як робила на капюшоні. Ось що виходить. Тепер на верхні кути деталі рушника на виворотню сторону пришиваю трикутники. Викладаю перший трикутник в кут виворотньою стороною до виворотньої сторони на відстані по 2 см від кожного зрізу кута. Після цього підгинаю верхній зріз рушника спочатку на 7 мм, а потім ще на 1 см та фіксую шпилькою, одночасно фіксуючи трикутник до рушника. Ось так. Продовжую так до капюшона. Дійшовши до капюшона, зрізаю 5-7 мм припуску деталі рушника під капюшоном, відступивши від країв капюшона 5-10 мм. Підгинаю припуск капюшона під припуск рушника та фіксую шпильками. Далі продовжую так, як робила на початку. Викладаю кут на відстані по 2 см від кожного зрізу та фіксую його підігнутим припуском. Тепер прокладаю рядок на швейній машині по краю підгину всього верхнього припуску рушника, фіксуючи трикутники та припуск капюшона і закриваючи всі зрізи. Шов припрасовую. Ось як виглядає. Далі таким самим способом обробляю бокові зрізи, а після і нижній зріз. Підгинаю спочатку на 7 мм, потім ще на 1 см та прокладаю рядок по краю підгину. Всі шви припрасовую.
Тепер беру деталь петлі та запрасовую кожен довгий зріз на виворотню сторону. Спочатку на 7 мм, потім складаю навпіл по довгому зрізу та ще раз запрасовую. Прокладаю рядок по периметру петлі на відстані 2-3 мм від країв. На деталі рушника знову відмічаю середину та на відстані 1,5 см від неї в кожну сторону настрочую петлю кінцями спочатку вгору, потім перегинаю петлю вгору та фіксую ще раз рядком. Рядок має попасти в рядок пришивання капюшона. Рушник готовий. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!